Вітаю, друзі! Ми на озері в селі Кальник і ловимо ми коропа. Так як озеро для нас нове, починаємо ми з розвідки, йдемо до сусідів. Добрий ранок! Здоров, колега! Як справи? Підійшли ми, поспілкувалися з нашими сусідами, хлопці досвідчені короп'ятники. Сказали, що озеро являється не спортивним, але здебільшого люди, які сюди приїжджають, це досвідчені, можна сказати, такі риболови, і, звичайно, які ловлять коропа і його здебільшого відпускають. Моє знайомство з даною водойму пройшло років, можна сказати, 8-9 назад. Чи змінилося щось? Практично нічого не змінилося. Досить цікаве таке гарне озеро. Воно таке компактне і не є супер великих розмірів. Тому сьогодні спробуємо вкластися, провести певну розвідку і розвідати, що до чого. І будемо ловити сьогодні на коропові вудилища. І зараз коротко дамо всі характеристики і взагалі, яка сьогодні тактика у нас буде супроводжувати. Дуже цікава була рибалка, яка пройшла в далекому минулому років, там 8-9 назад. Ми приїхали з товаришем, такий сезон злив був, і озеро не було, можна сказати, запресоване. Зараз озеро зайняте практично на 90%. Ми приїхали і всі місця такі, можна сказати, 100% робочі зарезервовані. Обрали ми сьогодні вхідний день. Це сьогодні для нас не принципово. Ми хочемо взагалі пристрілятися, подивитися, вивчити водойму. І ми минулого разу ловили без прикорма. Ми брали і чисто пуляли не навмання. Ми, звичайно, вибирали певні дистанції, дивилися, куди пуляють. І ми розраховували на це, що наші попередники непогано закормилися. І ми зможемо знайти їхнє, можна сказати, таке, такий стіл, пляму, і, можна сказати, за цілий день дійсно вдалося нам кинути один і такий фруктовий бойл, і він у нас поїхав. Був у нас такий паровозик, і ну, таке дуже рідко буває, я говорив теж з досвідченими короп'ятниками, чи можна так попасти на такий фарт, так, можливо, але треба дуже точно попасти на попередній стіл, який був виставлений там буквально, якщо 6-7 годин була перезмінка. Ось так нам вдалося. От зараз замаркируємося, проб'ємо дно. Друзі, один такий нюанс. Якщо ви ловите на електронні сигналізатори і хочете, щоб вас довго послужила ваша батарейка типу крона, так як вона є високовольтна, вона має аж 9 вольт, найкращим варіантом буде після кожної рибалки винімати вашу батарейку і відставляти її в сторону. Якщо ви будете залишати, даний сигналізатор є повністю практично автоматизований і у ваших чехлах, в деяких валізах під час транспортування може натиснутися кнопка. Це зазвичай так і відбувається. А деякі сигналізатори є, там, можна сказати, напівавтоматичні. Вони під час вібрації взагалі можуть спрацьовувати, коли ви подорожуєте, їдете по ямах. І приходите ви до того, що от приїхали ви, закидуєтеся і бачите, що ваші сигналізатори і ваші батарейки повністю сіли. Або, наприклад, напівсіли, і ви можете навіть не чути вже, як вони будуть реагувати і подавати сигнал. Тому такий момент, якщо ви будете правильно експлуатувати от такі і правильно зберігати батарейки, вони можуть у вас послужити і не один сезон. Бувало навіть таке і 2, і 3 сезони, якщо це все правильно. Ну, звичайно, все залежить від температур, при яких вони ловлять. Вночі перепади, вологість – це теж важливий момент. Використовуємо сьогодні ми карпові вудилища
в розмірі 3,90 і тестом 150 грам. Неодноразово вже себе досить непогано показували. Комплектуються сьогодні наші корпові водилища катушками 9000 розміру. Цього повністю достатньо для таких закидів, можна сказати, в районі 80-90, а інколи і навіть 100+. Використовуємо ми сьогодні моно-лісочку розміром 0,25 мм, ось такого, можна сказати, флюоресцентного кольору. На перше водилище ми готуємо багато кукурудзи. Виключно у нас буде кукурудзяний стіл. І будемо використовувати в якості насадки ось таку силіконову кукурудзу. Багато людей не вірять в неї, але якщо ви слідкуєте за нашими випусками, є багато моментів, коли ми ловили дійсно, і вона себе досить непогано показує. В будь-якому випадку коропова ловля – це експеримент. Експериментуйте, ви можете просто знайти ключ, і цей ключ буде працювати і буде тільки у вас. Ви будете знати там свою тактику і формулу, і підхід до кожної водойми. Тому все у ваших руках. Друзі, найкращим варіантом, звичайно, буде перед тим, як ставити повідець з вашою насадкою, взяти, можна сказати, відро з водою, звичайно, щоб воно було бажано, водичка була прозора, і подивитися саму подачу, саму презентацію, як воно плаває, чи правильно все. Другий стіл у нас буде виключно бойлерний. Бойлери крупної фракції у нас будуть йти. Зокрема, бойлер 16 розміру якості за форму, а на гачок, який сам буде ставити, думаю, 12-10 розмір. Перша комбінація у нас буде клубніка мед. Коропові водилища ми завезли, попрацювали трошки і далі моменти очікування. Але щоб без діла не сидіти, я додатково ще собі розклав фідер. А на фідерочок ми приготували трошки пелісу і отаку гарну прикормку клубнічну. Ну і звичайно пачку Геркулеса, як без нього. Я запитався у хлопців стосовно русла. Вони сказали, що ближче до середини і під той ліс є гарні глибокі місця, де є глибини навіть до 3,5 метрів. Хлопці досвідчені, ловлять тут постійно. Декілька діб вже тут, деякі вже другу-третю добу. Як і анонсувалося, ми виїхали
на кальник повторно, будній день, щоб, звичайно, відсутній пресинг був повністю, це найкращий варіант. І у нас сьогодні було декілька гарних покльовок. Все-таки треба вам цьому озеру присвятити більше часу і під обід, якщо ви гарно зранку закорбитеся, десь годині 4-5 ранку і десь вже під 11-12 годину у нас сталися перші підтяжки. Такий короб гарний, зеркальний. Туті-фруті. Папапчик попався. Досить потужний і такий спритний карп. Дійсно відчув його, поборовся на фідері 130-грамовому. Досить непогано було видно. Пускаємо нашого красення. Підійшов до нас власник водойми, ми з ним поспілкувалися. Сказав, що на даній водоймі є сом. І ми сидимо якраз на такій глибокій частині. Також наголосив, що тут є раки. Це дуже приємно. Якщо в водоймі є раки, це говорить про те, що водойма досить має чисту воду. Ближче до обіду короб зробив у нас одну гарну підтяжку, але на цьому все і зупинилося. В сусідів наших було декілька сходів. Поки що короб наш корм не їсть, а метелики їдять. Теж курйозна ситуація у нас була. Коли ми починали тільки ловити короба, у нас не було ротподів, таких гарних підставок, можна сказати, таких правильних, що гарно відсітковують покльовку і взагалі показують певну культуру любого зараз риболова. Всі галузі, дійсно галузь дуже продвинулася вперед. Ну і у нас стояла проста банальна рожка, і у нас пішов короб. До речі, ми вставимо фотографію з тим коробом у наш випуск. І простий, хочу сказати, там 3-кілограмовий короб, ну, я думаю, що в районі там до 3 кілограм, просто зніс наш спінінг, і ми його вже дістали, по суті, з води. Він уже був у воді. Спостерігаємо, як досвідчений короб'ятник бореться з великою рибою. По його прогнозам це 10+. Зараз чекаємо.
зробили ми вже 3-4 таких серйозних завози. Викидали в середньому по 3-4, я думаю, кілограма корма за завоз. Ну, я думаю, кілограмів 5-6 ми вже викидали, можливо, навіть і 7. Але все одно довгоочікуваної такої покльовочки ми не отримали. Було у нас декілька підтяжок. Стосовно наших сусідів, буквально тільки що у нас сталася така гарна подія. Вони взяли дуже гарний трофей, такий потужний дикий зеркальний короб вагою в районі 10 кілограм. Дуже довго боролися. Сама техніка правильна була і тактика виважування коропа. І саме дивне, що по суті цей короб, настільки він був досвідчений, що він зібрав всі спінінгові водилища хлопців, які ловили. Тобто їм прийшлося в екстреному порядку виймати всі свої водилища. В іншому випадку, я думаю, що скоріше всього вони би втратили рибу, але дійсно командно спрацювали. Було задіяні троє людей. Одна людина виймала спінінги, одна людина працювала на виважуванні карпа, і третя людина в свою чергу стояла з підсаком внизу. Ну і в кінці, звичайно, вже кульмінація даного дійства була все, що його підвели. Декілька разів йому вдалося уникнути контакту з підсаком. Зробив він декілька кульбіт і в результаті опинився, знесилений вже був, піднятий, по суті, на спину і вже спокійно заведений. В даному випадку все зробив у нас основний короп'ятник, який поставив карпа, дійсно, що досвідчена людина. Ну і, звичайно, правильна зв'язана оснастка, яка простила декілька помилок, які були допущені людиною, яка стояла з підсаком, але у зв'язку з тим, що людина, яка працювала з короповим будилищем, дійсно виявилося набагато досвідченіше. Я теж переживав, хотів, щоб хлопці нарешті витягнули даного красення. Веселий момент, хлопці відпочивали і в них в воді були, можна сказати, охолоджувалися спиртні напої, і короб в момент самого вже фінішу зацепив дані спиртні напої і з ними вже опинився по цаку. Зараз ми запитували, на що все-таки він взяв, чи на бойл, чи на 40+, як мінімум. У нас щось є, але невелике, і хоче зібрати наші спінінги. Друзі, озеро дуже специфічне, попапи працюють, але треба досить непогано кормити з самого ранку. Човном ми завезли. Дуже глибока вода тут. Хотілося б, звичайно, пустити його так, щоб було видно, як він іде. Але саме дивно, що на світанку не отримали ми жодних підтяжок. Взагалі розстроїлися. Щось ми розраховували, що з 5 по 8 годину це саме те, що потрібно, але ні, рано ні. Тільки сонце встало, пригріло, шалена просто спека, можна сказати, в деяких місцях на сонці, можливо, і 36, і 37, і він от бере, бачите, в літній період найкращий все-таки це сонячний день. У нас сход. Нічого. Ну і таке мусить бути. Бувають ці сходи. Цікаве дуже дно. Воно досить глибоке, але впритул до самого карніза, ну, мова йде про берег, тут деякі такі підмити з одного боку берег. Ми маємо такі непогані виступи. Ми тут ходили з підсачком, трошки заходили. І було видно, що десь він має опори непогані, де може розвернутися і з останніх сил уже, можна сказати, зробити якийсь маневр, після чого може звільнитися від гачка. Підійшов до завершення наш день. Озеро виявилося непросте. Знадобилося нам декілька разів виїжджати
щоб все-таки отримати довгоочікувану покльовочку. Якщо ви хочете отримати гарний трофей, можна сказати, там в районі 50 кілограм, вам потрібно буде експериментувати. І на це виділити мінімально добу. Я ловив сьогодні додатково ще, просто бавився оснасткою вбивця карася. Я не зловив жодного канадського сома. Це говорить про це, що його тут, можливо, нема, або якщо є, він просто в супермалій кількості. Озеро чистеньке, охайне, сміття ми не знайшли. Спеціалізованих бесідок для рибалки тут немає. Тому більшість короп'ятників, коли їдуть сюди, вони беруть спеціалізовані палатки, де встановлюють столи, в'яжуть монтажі. Друзі, підписуйтеся на нас, пишіть зауваження, пишіть пропозиції, пишіть нові геолокації, коментуйте. Нам приємно читати вас, а вам всім бажаємо здоров'я і багато часу на рибалку і, звичайно, гарних трофеїв. До нових зустрічей. Па-па. Першим ділом трон. Не вдасться зловити, вдасться поспати. Стічик Оленкін. Бо мій дуже брудний. Оленкін ще червоний. Мій вже багряний. Ля-ля-ля-ля-ля-ля!